Представники різних служб та організацій міста зібралися в міськвиконкомі, аби остаточно узгодити свої дії під час відзначення 28-ї річниці від дня проголошення незалежності України. Основні задіяні – працівники відділу освіти, міського палацу культури, відділу спорту міськвиконкому, поліції та автоінспекції, а також члени громадської організації воїнів АТО. На 24 серпня заплановані наступні заходи. В основному всі заходи в нас будуть відбуватися в другій половині, 24 серпня, хоча ми звернулися до всіх релігійних конфесій, церков, які є в нашому місті, щоб зранку провести молебні на честь, славу української держави, в пам'ять і поминки загиблим, як учасників АТО, так і всіх борців за незалежну Україну впродовж століть. Заходи розпочнуться безпосередньо реквієм в пам'ять і славу борцям за незалежну Україну біля пам'ятного знаку безпосередньо о 17:30. Після того тут буде короткий захід, який триватиме 10 хвилин, буде формуватися колона прапороносна, група салютуюча, група достатня. Ми запросили, спілкувалися з ветеранами, учасниками антитерористичної операції, щоб вони долучилися до ходи на честь і славу Україна дорога. Ця хода планується по вулиці Грушевського в 17:45 до 18 години до парку Древлянського, а вже в парку Древлянському на головній сцені розпочнеться урочиста частина відзначення 28-ї річниці з Дня Незалежності нашої держави. І заходи, це в першу чергу культурні заходи, будуть триватимуть до 22 години. Хотілося б запросити користенців, гостей нашого міста, в першу чергу молодь, щоб вони доєдналися до цих заходів, адже ми повинні пам'ятати і шанувати борців за незалежну нашу українську державу. Адже саме пам'ять і шана борцям за незалежну нашу українську державу, шана сьогоднішніх ветеранів, бійців, які сьогодні захищають суверенітет і незалежність нашої держави на Сході, ми можемо своїми заходами, своєю участю в цій ході ще раз підтвердити, що ми є дійсно українцями не на словах, а на ділі. Щорічний турнір з боротьби, яка його доля, чи відбудеться він в цьому році? Турнір з боротьби на кубок міського голови і до Дня Незалежності України відбуватиметься втретє. Знову ж таки, місце – це вулиця Василя Петренка, безпосередньо там, де в нас більш відомо як пляж біля Бушу винзаводу, там цей турнір буде відбуватися втретє. Взагалі, турнір розпочнеться об 11 годині, там будуть відбіркові змагання різних вікових категорій, а вже фінальні змагання розпочнуться десь о 16:30 і завершиться там на 17 годину, от якраз цей час. Я думаю, це цікаво, так що теж користенці можуть подивитися або навіть прийняти участь у цьому турнірі. Передсвяткові ж заходи, зазначив заступник міського голови Олександр Дзига, розпочалися ще 20 серпня. Комунальники зосередили свою увагу на місцях святкування і пам'ятниках, пов'язаних з незалежністю України, що розташовані на території Коростеня. Також просвітницькі заходи заплановані в Центральній міській бібліотеці імені Миколи Островського.